Мої вітання всім. 18-й день серпня на календарі. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся сьогодні у програмі «Час». Тож далі про таке. Акція протесту. Мітинг під ратушею. Суперечки між депутатами. Сесія міської ради. Резонансне затримання. П'яний суддя за кермом. Повітряна контрабанда. Відпрацювання прикордонників. Де і за що жити? Актуальні питання переселенців. Проблеми водопостачання. Застаріла система. Харчування дошкільнят. Бюджетні витрати. Продуктовий кошик. Які ціни на продукти? Під Мукачівською ратушею активісти влаштували мітинг. Містяни б'ють на сполох і звинувачують депутатів у невиконанні рішень прокуратури, що є незаконним. Чому протестують люди, дивіться далі у сюжеті. Громадські активісти і просто стурбовані батьки проти ліквідації трьох центрів позашкільної освіти. Екоцентру, станції юних техніків і станції туризму та екскурсій учнівської молоді. Сьогодні Мукачівська міська рада вже повторно протягує рішення про злиття створеного центру позашкільної освіти і еколого-натуралістичному центру. Але ми знаємо, що це рішення незаконне, тому що закон про позашкільну освіту, стаття 9, пункт 2, частина 3, забороняє любе злиття закладів позашкільної освіти. І це рішення сьогодні буде незаконним. Наталія – мати чотирьох школярів. Жінка обурена. У дітей відбирають можливість із користю проводити свій вільний час. Вони часто відвідували екоцентр, де їм дуже подобалося. Для мене це питання дуже актуальне, тому що мої діти не мають куди піти займатися. В якісь все закрито. Взагалі все в місті закрито. Панове депутати, що вони робили? Що ви дали дітям? Кальян-бари, забігалівки, повні магазини алкоголю, тютюну. Ось що вдали. Вимагаємо поновити роботу цих закладів. Чому? Тому що дітям нема куди дітися. Захист дітей, захист їх прав, свобод – це на першому місці. Тому вважаю, що Мукачівська рада є порушником закону. В першу чергу до дітей, а другу чергу по невиконанню рішень національних судів. Люди бачать тільки один вихід із цієї ситуації – відновити роботу усіх трьох закладів позашкільної освіти. Це і вимагають активісти у депутатів міської ради. Злиття структурних підрозділів позашкільної освіти і стало найбільш дискусійним на сесії Мукачівської міської ради. У залі довго точилися суперечки між депутатами, втім до спільного знаменника дійти не вдалося. Голосування провалили. Навіть повторно його відмовилися розглядати. А от що справді об'єднало депутатів, так це заборона продажу алкоголю у нічний час. Які ще питання розглянули на засіданні, далі у матеріалі. На порядок денний було винесено 18 питань, а найбільш обговорюваним і спірним стало питання про реорганізацію Мукачівського центру позашкільної освіти шляхом приєднання до нього еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. До начальника управління освіти було немало запитань щодо екоцентру. Депутати наголосили, що рішення про реорганізацію незаконне. Мало того, що воно є незаконне, суперечить закону України про дошкільну освіту, суперечить трудовому кодексу, є рішення суду, що це рішення незаконне. Більше того, воно суперечить інтересам територіальної громади Мукачі, яке ми повинні відстоювати. Депутати робляться питання в тому, що вони за півтора року не умудрилися, значить, наші відповідати про станції юних техніків і так далі. Позашкільний центр вже працює. І на ньому могли працювати про станції юних техніків нормально, повноцінних, і станції юних туристів. Зараз на даний час все відновлено. І зараз говорити обманювати людей, що ще ми приєднаємо про це при збільшенні штатній одиниці, значить, це є повна брехня. Це раз. По-друге, що пані Катерино, ви мали відновити ці заклади, тому що судові рішення вимагають відновити заклади станції юних техніків, станції юних туристів. Чому до цього часу ці заклади не відновлені? Державна політика в сфері позашкільної освіти спрямована на збереження та розвиток мережі державних комунальних позашкільних навчальних закладів без права регулювання чи злиття. Депутатам пояснили, що злиття і приєднання – це виявляється не одне й те саме. Приєднання означає припинення діяльності одного закладу з такою метою, що вся діяльність переходить в наступництво іншого закладу. А злиття означає припинення діяльності обох закладів. Де юре зміниться назва, фактично нічого не зміниться. Якщо запланує фінансування, стане тільки краще. В результаті рішення не було прийнято, хоча міський голова наполягав на повторному голосуванні. За 16 рішення не прийнято, ми рухаємося далі.
Серед інших прийнятих рішень – організація вивезення твердих побутових відходів ТОВ «Ави Мукачево» в місті Мукачево. Питання стосується того, що вносяться зміни в графіки вивезення твердих побутових відходів, змінено графіки, щоб центральну частину міста прибирали і вивозили сміття до 8 години ранку, починаючи з 6 до 8 години ранку. Також на сесії був представлений новий начальник юридичного відділу. Юридичного стажу у мене 16 років. Працювала, розпочала свою діяльність на заводі торгівельного обладнання туристом. Потім з 2001-2008 рік Мукачевське міське комунальне підприємство Мукачево Технологія туристом, начальник юридичного відділу. З 2008 року по липень цього року працювала в Мукачевській об'єднаній державній податковій інспекції. І на завершення сесії було прийнято рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Мукачева Олександру Павлюку, військовослужбовцю, який загинув у зоні АТО. Прокуратура провела обшук у Берегівському лісгоспі, шукаючи докази незаконної рубки. Обшук у приміщенні державного підприємства «Берегівське лісове господарство» проводила Берегівська місцева прокуратура спільно із працівниками Національної поліції. В результаті обшуку вилучили документи, що необхідні для повного та всебічного розслідування у кримінальному провадженні. Як повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області, слідчі дії за ухвалою суду провели у рамках розслідування кримінального провадження, розпочатого Берегівською місцевою прокуратурою за фактом зловживання посадовими особами Берегівського лісгоспу своїм службовим становищем і незаконної вирубки деревини на загальну суму понад 2 мільйони гривень. Керування автотранспортним засобом у нетверезому стані неодноразово ставало причиною кривавих ДТП. Зазвичай водії в таких випадках потрапляють на лаву підсудних, однак непоодиноким є той факт, коли люди, що виносять вироки у таких справах, самі зловживають алкоголем за кермом. Як, наприклад, суддя Ужгородського міськрайонного суду, якого вчора затримали поліцейські на посту у Мукачеві. Більше про цю подію розповість Яна Шершун, що стала свідком резонансу. Біля поста ДАІ при в'їзді у місто Мукачево за неувімкнутий поворотник був зупинений автомобіль. При детальному огляді інспектор поліції запідозрила у водія стан алкогольного сп'яніння. І, як виявилось, не дарма. Але найголовніше, що водієм на підпитку виявився суддя Ужгородського міськрайонного суду. Патрульні звернули увагу, що водій порушив правила дорожнього руху. Це і стало причиною зупинки авто. Автомобіль було зупинено, оскільки є законні підстави для його зупинки. Під час розмови з водієм були помітні ознаки алкогольного сп'яніння. Водій мав нечітку мову, був різкий запах алкоголю, спорожнений рота. Правоохоронцям водій представився Михайлом Ротмістренком, суддею Ужгородського міськрайонного суду. На місці пройти тест на вміст алкоголю відмовився, але проїхав із патрульними до приймального відділення Мукачівської центральної районної лікарні. Результат експертизи вражає – 2,4 проміле алкоголю. А норма? 0,2. 0,2. 10 разів більше надо. Поліція склала адмінпротокол, який передасть до суду. Покарання передбачене за таке правопорушення наступне. Дане правопорушення є адміністративним. По зміни до закону зараз внесені і відповідальність збільшена. Тобто, якщо буде вина доведена, його посвідчення водія, він буде позбавлений права керування на рік і буде сума штрафу, якщо не помиляюсь, збільшена, ніж 10 тисяч. Щодо статусу правопорушника, то на офіційному сайті Ужгородського міськрайонного суду прес-служба надала інформацію, що такий суддя є, але правосуддя з 2014 року не здійснює. І взагалі з 1 серпня перебуває у відпустці. Тут є Мукачі, де можна пройти освідчення на стан алкогольного сп'яніння. Поїдемо в ЦРЛ, 5 хвилин зробимо освідчення, вертаємо. Хочу в Ужгороді до обласного експерта. Так як є суддя. Ви маєте викликати вашого начальника обласного ГАІ і начальника обласного прокуратури. Перебувати у відпустці для посадовців під час здійснення правопорушень вже стало, так би мовити, мейнстрімом. В Україні, напевно, жоден чиновник після подібних інцидентів добровільно не відмовився від займаної посади. Через певний час його або поновлювали, або переводили на іншу. Щодо покарань та штрафів, то, приміром, у Німеччині, якщо у крові водія вміст алкоголю перевищує 1 проміле, він позбудеться не тільки прав на 5 років, а й свободи. Чи буде колись запроваджена подібна відповідальність в Україні? Питання. Шукаючи свідка для освідчення нетверезого водія у Чинодієві, патрульні випадково зупинили ще одного нетверезого кермувальника. У ніч на 18 серпня на Мукачівщині патрульні зупинили автомобіль Audi 80 за типове порушення неввімкнення габаритів під час руху у темну пору доби.
Під час розмови з водієм полісмени помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти тест на визначення алкоголю в крові за допомогою драгера. Патрульні зупинили ще одну автівку, щоб залучити її водія в якості свідка під час освідчення та заповнення адмінматеріалів. Однак водій Ford Transit також виявився із ознаками сп'яніння. Проходити тест на вміст алкоголю на місці він відмовився. Освідчення водія Audi все ж відбулося у присутності нових, уже тверезих свідків. Результат позитивний – 0,33 проміле. На обох водіїв-полісмени склали необхідні адмінматеріали. Нагадуємо, із 27 серпня 2016 року зросли штрафи за керування на підпитку. За перше виявлене керування у стані алкогольного сп'яніння покарання складає 10 200 гривень із вилученням водійських прав на один рік. Але цей факт, очевидно, водіїв не лякає. До середини вересня на дорогах Закарпаття патрульні працюватимуть зі спецпризначенцями. У рамках місячника безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції міст Ужгорода та Мукачева вийшли на профілактичне патрулювання. До них приєдналася і рота особливого призначення головного управління Нацполіції у Закарпатській області. Поліція патрулює ділянки доріг, де аварійність найвища. Посилені пости розміщено в Ужгороді, Мукачеві та Нижніх Воротах. Водіїв зупиняють для роз'яснювальної роботи та перевірки. Правоохоронці звертають особливу увагу на порушників, які ігнорують правила маневрування, розмітку та знаки дорожнього руху. Це і буде підставою для інспектора, аби зупинити і перевірити, чи не в угоні авто, а заодно і перевірити стан водія, чи не п'яний він. Такі особливі профілактичні патрулювання триватимуть до 12 вересня, повідомляє відділ комунікації поліції Закарпатської області. Станом на кінець липня поточного року на автошляхах області сталося 444 дорожньо-транспортних пригоди, в яких 73 людини загинуло та 547 отримали тілесні ушкодження. У порівнянні із минулорічними показниками краян травмувалося на 35% більше. Основні причини ДТП – порушення водіями швидкісного бар'єру, а також керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Поряд із цим є й цілий ряд об'єктивних причин – відсутність належного освітлення на певних ділянках дороги, неякісне покриття і дорожня розмітка, а подекуди – відсутність дорожніх знаків. Щодо водіїв, які після скоєння автоаварії зникають із місця ДТП, то понад 80% цьогорічних винуватців-тікачів вдалося ідентифікувати. Мотодельтаплан, що повернувся із угорської сторони вже без контрабандних цигарок, прикордонники знайшли біля села Перехрестя на Виноградівщині. У кукурудзяному полі порушник повітряного простору заховав фюзеляж і крила, а сам втік. Пошуки літального апарата тривали майже всю ніч середи проти вівторка. Детальніше про відпрацювання прикордонного загону Ірина Ковальчук. О 7 годині ранку 17 серпня ось цей мотодельтаплан прикордонники виявили на кукурудзяному полі неподалік села Перехрестя, що на Виноградівщині. Контрабандист заховав у попередньо підготовлених нішах кукурудзяного поля у кількох метрах одна від одної фюзеляж і крила. Вночі було отримано інформацію від оперативних співробітників про можливу організацію протиправної діяльності з застосуванням даного апарату, а саме контрабанда тютюнових виробів до Угорщини. До літального апарату зловмисники приварили спеціальну сітку, встановили важіль, одним натиском якого звільнялися у потрібному місці від контрабандних цигарок. До слова, транспортували мінімум 3000 пачок тютюнових виробів, при реалізації яких збагачувалися приблизно на 3000 доларів США. Це при умові різниці у ціні – долар за пачку. Пошукова операція почалася о 2-й ночі. Прикордонний наряд повідомив про те, що він чує шум двигуна. За допомогою переносного тепловізійного приладу було візуально велося спостереження за даним апаратом, і під час його заходу на посадку було встановлено його приблизне місце посадки і організовано пошуковий заход. Близько 20 прикордонників оточили територію, звужуючи коло пошуку, протягом 5 годин вели пошук. На жаль, пілоту вдалося втекти. Наразі працюють над встановленням особи правопорушника, аби притягнути його до відповідальності. Літальний апарат вилучили на користь держави. Закарпатець ледь не спалив поліцейських та працівників «Закарпатгазу» коктейлем «Молотова».
48-річний мешканець дачного будинку в Ужгороді перекрив дорогу, перешкоджаючи діяльності працівників «Закарпатгазу». На вимогу правоохоронців припинити правопорушення чоловік не реагував, натомість застосував заздалегідь заготовлені саморобні вибухові пристрої «Коктейль Молотова». Легкозаймисті суміші громадянин підпалив та кинув у бік патрульних та працівників «Закарпатгазу». Натомість полісмени одразу затримали правопорушника, застосувавши до нього спецзасоби. На місце події патрульні покликали слідчо-оперативну групу. Чоловіка доставили в Ужгородський відділ поліції, перед цим провівши освідчення на вміст алкоголю в крові. Тест негативний. Своїх дій обґрунтувати чоловік не зміг. Правоохоронці кваліфікують цю подію як хуліганство. На території школи у Закарпатському Синевирі знайшли вибухівку. За словами працівників закладу, під час прибирання навколо котельні вони знайшли підозрілий металевий предмет, що стирчав із землі, і відразу ж подзвонили до рятувальників. Група піротехнічних робіт вилучила мінометну міну калібром 160 мм та знищила її на військовому полігоні села Оріховиці, що на Ужгородщині. Неважко собі уявити, яке лихо міг би накоїти боєприпас, якби розірвався, адже радіус ураження від його вибуху становить 1000 метрів. Закарпатська поліція розшукує жителя Ужгорода, військового білоуса Олександра Олександровича, зв'язок із яким перервався, коли він перебував у Тернополі. До правоохоронців із заявою про зникнення звернулася сестра 43-річного місцевого жителя. Жінка розповіла, що брат із 2015 року перебував у зоні проведення АТО. 28 липня, коли вона з ним востаннє розмовляла, брат сказав, що наразі перебуває у місті Тернопіль, де поселився у готелі. Наступного ранку він планував їхати до Ужгорода, проте зв'язок із ним обірвався і до сьогодні невідомо, де саме перебуває чоловік. Якщо вам щось відомо про місце знаходження Олександра Білоуса, звертайтеся за телефоном 102 або до найближчого відділу поліції. Де жити і за які кошти? Ці питання із початком бойових дій на Донбасі стали найбільш болючими для вимушено переселених зі Сходу. За 2 роки із понад 4000 осіб землю отримало 2 переселенців. Отож, сьогодні за круглим столом вони вирішували із представниками Закарпатської ОДА, як дійти консенсусу. Із зустрічі Тетяна Легеза. Тетяна Шилова – одна із внутрішньопереселених жителів зі Сходу. Наразі вона одна із тих понад 4000 осіб, які досі не змогли отримати від держави ні землі, ні житла. За її словами, це одна із ключових проблем, адже із усіх переселенців землю отримали лише 2 особи. А винаймати житло та щомісяця сплачувати немаленьку суму, чим далі складніше. Тому сьогодні це питання стоїть особливо гостро. Если цена составляет минимум 2,5 тысячи гривен за арендованное жилье плюс коммунальные, ну и добавьте туда еще отсутствие постоянных источников доходов, то есть это постоянная проблема. В течение 2 лет эта проблема вообще с места не сдвинулась, не изменилась. Это актуально постоянно, потому что мы провели опрос в том году и в этом году среди внутрішньопереміщених особ. 78% из них не собираются возвращаться. Як варіант вирішення проблеми переселенці бачать у державних субвенціях та пільговому кредитуванні. Так как свободной земли особенно нет, но есть объекты коммунальной собственности, как в Ужгороде, так и в Мукачево, не используем. Это были бывшие котельные. Мы получили один из этих объектов. Там возможно построить многоквартирный дом для внутрішньопереміщених особ. Но теперь нужны деньги. Есть такое предложение, например, существует такая штука субвенции. Это, ну, будем говорить, грошова допомога, которая передбачалась від державного бюджета до міських бюджетів. І вона планується кожен год, вона входить в бюджет. В 2014 году, но она не поступила, да, в Донецку, Луган. Она туда предназначалась, но она туда не поступила. Программа типа молодежного строительства, кредитование, которое было, да. Вот второе, есть такой поселок Теребля здесь в Закарпатской области. Он создавался, он строился для солотвинцев, но в нем никто не проживает. Может быть, это для нас шанс какой-то обратиться к кабинету министров, чтобы передали для ВПО. За словами Наталії Омелянюк, на Закарпатті працює декілька програм, якими переселенці наразі можуть скористатися. Для того, щоб отримати кредит під 3%, внутрішньопереміщена особа, як і будь-який другий учасник цієї програми, повинен проживати або працювати в сільській місцевості. Діє
Обласна програма забезпечення молоді житлом – це державний фонд підтримки сприяння молодіжному житловому будівництву, але ця програма, для того, щоб попасти в цю програму, людина повинна стати на облік, як потребуюча поліпшення житлових умов. Однак ця проблема, як пояснює Олесь Ледижець, актуальна не лише для переселенців, а й самих закарпатців, адже тягнеться ще з радянських часів. Втім, штаб ВПО розіслав доручення районам надати інформацію щодо можливих варіантів. Відгукнулося два – Мукачево та Тячів. Далі пряма мова. От що нам повідомив пан Ленділ, тодішній голова Мукачівського міськвиконкому. Гуртожиток комунальної власності територіальної громади міста Мукачево по вулиці Івана Франка, 146, який може бути використаний по призначенню після проведення його реконструкції. Згідно проєкту реконструкції гуртожитку, орієнтовна вартість робіт складатиме 15,6 мільйонів гривень. Колишні військові казарми в мікрорайоні Шипка. Тячівський район нам надіслав по місту Солотвину, де є об'єкт незакінченого будівництва, 60-квартирний житловий будинок СНТ «Солотвин». Питання працевлаштування також стоїть на черзі обговорення. І вже восени переселенці зустрінуться за круглим столом із представниками Центру зайнятості. Вода на Волубаччині чиста, однак є проблеми із системою водопостачання. Вона застаріла. Необхідно оновлення водозабірних і водоочисних споруд, а виділяти кошти на модернізацію держава не поспішає. Тож, як вирішують цю проблему у Волубці – у сюжеті далі. Через багаторічне масове вирубування лісів на Волуваччині водозабірні споруди працюють понад норму. У 2008-2011 роках пройшла їхня реконструкція. У рамках програми «Питна вода» на модернізацію системи виділили 1 300 000 гривень. Однак навіть за таких можливостей покращити мережу у Волуваччині не змогли. Але чомусь водозабірний басейн не має дна, немає герметичних стінок, значить, це говорить про те, що вода втікає. Добре, що в цьому році постійно йдуть дощі, і в нас води хватає достатньо. Два роки назад ми збирали воду насосами і повертали її назад у басейн. Тепер щоразу після сильних дощів чи повеней водоканал «Сервіс» за свій кошт відновлює роботу водозабору. Що ж до водоочисних споруд, то під час виконання ремонтних робіт у рамках програми «Питна вода» їхній стан тільки погіршився, дізнається пан Олексій. Якщо то назвати, що то була очистка, то був просто гравій. Ніякого там цього літа не було, ніякого нічого. Ви бачите, що там скільки намулу. Це все йшло на селище. Ну, всі дуже добре пам'ятають, коли вода пахла, не можна казати, що пахла, а від неї був запах тлінні, мулу, болота. Після гори ремонту водоочисні споруди водоканал «Сервіс» оновив. Тепер воду очищують за допомогою мінералізованого цеоліту і дехлораторів. Встановили нові фільтри, почистили резервуари і запустили у них воду заново. Зараз у Волуваччині тече чиста вода. Більш-менш у нас чиста вода. Звичайно, хотілося б ще нову мережу поставити, тому що труби дійсно старі, дуже старі, а вони прокладені до нас майже за 2 кілометри. Головецька селищна рада не має зараз на бюджеті таких коштів, щоб поміняти їх. Щодо тарифів на воду, то вони у Волуваччині не змінюються уже декілька років поспіль. У 2014 році ми змушені були підняти тут тарифи, і з того часу ми тарифи не міняємо. Тобто, в зв'язку з тим, що єдиний соціальний внесок зменшився майже у 2 рази, нам поки вистачає того запасу, але знову все залежить в тому, що ми від держави не одержали ні копійки. Все залежить від рівня нашого життя. Позаяк Воловецький водоканал «Сервіс» не отримує ніякої допомоги, ба більше, держава боргує комунальному підприємству майже 200 тисяч гривень. Оновлювати усю систему змушені своїми силами. Наразі уже готується проект з ремонту водоочисних споруд. Долар восени може подорожчати до 27 гривень із продуктів. Найменше подорожчає тільки хліб, проте підвищення зарплат чекати не варто, прогнозують експерти. Зарплати і далі будуть відставати від цін, оскільки бізнес у занепаді і роботодавцям невигідно переглядати оклади. Фахівці з підбору персоналу прогнозують 3-5% зростання зарплат у жовтні-листопаді і тільки для топових співробітників. Тим часом гривня восени може девальвувати до 27 гривень за долар.
Туреччини сезонні розрахунки за євробондами, потрібно повернути боргів на 600 мільйонів доларів і поповнення газосховищ понад 3 мільярди доларів. Девальвацією експерти прогнозують і зростання цін. За 7 місяців цього року порівняно із аналогічним періодом минулого ціни зросли на 30%, і це не межа. Через коливання курсу підвищаться насамперед ціни на імпортні товари, одяг та взуття. У вересні найменше подорожчає тільки хліб. М'ясо наступного місяця підніметься у ціні як мінімум на 1-2%, а в жовтні-листопаді – до 5%. Так само до 5% підвищиться ціна на молочну продукцію, оскільки знизиться кількість виробленого молока, прогнозує директор Асоціації постачальників торгувальних мереж Олексій Дорошенко. Всього ж, порівняно із минулим роком, зарплати зросли у середньому на 9%, але ціни так і не перегнали, оскільки товари подорожчали на 43%. Такий же прогноз співвідношення зарплат та цін дають і на наступний рік. Стрімке зростання цін та низькі зарплати суттєво впливають на розмір та вміст продуктового кошика кожної родини. Про вартість продуктів, необхідних для приготування страв, щоб прогодувати середньостатистичну сім'ю, далі у сюжеті. Ціни постійно то зростають, то спадають. Найпопулярнішою стравою кожної родини є борщ. Тож сьогодні ми з вами дізнаємося, скільки коштуватиме приготування борщу. Ціни зростають, зарплати стоять на місці. Показати, чи суттєво змінилася вартість харчів, ми вирішили на прикладі інгредієнтів, необхідних для борщу. Рецепт традиційної страви включає капусту, картоплю, моркву, цибулю, буряк, червоний молотий перець, олію та зелень. Для тих, хто полюбляє м'ясний борщ, ще можна придбати шматок свинини. Пані Магдалина каже, ціни прийнятні і суттєво не зросли. На продукти трошки ся змінили ціни. Піднялася ціна на огірочки, на помідори. Ну, остальне таке, як була ціна. Цибулька, бурячок, морковка. Лишилася ціна. Не піднялася зовсім. Отож, для борщу ми придбали 0,5 кілограма капусти, що коштувало нам 3 гривні, одну моркву – за гривню, цибулину вартістю 40 копійок, за два буряки ми заплатили гривню 25, 0,5 кілограма картоплі обійшлися нам у 3 гривні і за зелень віддали 10 гривень. Шматок м'яса коштував 35 гривень. Саме такі інгредієнти необхідні нам для борщу. Для тих, хто полюбляє м'ясо, додамо ще й кусочок м'яса, який коштує 35 гривень. Зелень – 10 гривень. І найдешевший продукт – цибуля. Всього 40 копійок. Загальна сума борщу складає 70 гривень. Для тих, хто хоче без м'яса – 35. Як кажуть нам місцеві продавці, восени ціни суттєво не зростатимуть, овочі можна буде придбати за такою ж вартістю. Трошки, навірно, піднімуться щось. Ну, не на все, не на все. Тож сподіваємося, що незабаром ціни припинять свій ріст, а зарплати навпаки. І тоді містяни матимуть змогу ласувати смачненьким все частіше. Раціональне харчування дошкільнят – запорука їхнього здоров'я, тому переважна більшість батьків перед тим, як віддати дитину у садок, переймається питанням харчування у закладі. Що їдять дошкільнята на Хущині, який раціон харчування та за чий кошт закуповують необхідні продукти – про це далі у сюжеті. На Хущині дошкільнят харчують як за рахунок держави, так і коштом батьків. Вартість харчування однієї дитини у кожному населеному пункті різна. Хуський район в даному випадку не виняток. Харчування маленьких діточок відбувається з двох джерел. Це батьківська плата, і її розмір встановлюється з сільськими радами. В кожному селі це може бути різне. І зараз якраз мені підказали, що вона встановлюється зараз не в відсотковому виразі, а у грошовому, тобто 3 гривні, 5 чи 8. Це в кожному селі може бути по-різному, і за рахунок базової дотації, тобто за рахунок державного бюджету, в тому числі, тобто інша сума. Підходити до питання харчування дітей потрібно з усією відповідальністю. До прикладу, у Вишкові наразі функціонує тільки один дошкільний навчальний заклад. Як харчується тут і скільки грошей на це витрачають? Харчування в нашому дитячому садочку здійснюється за кошти державні і за батьківську плату. Значить, з 1 січня 2016 року батьківська плата згідно закону про оплату харчування здійснюється у 60% від вартості харчування. Це встановила сесією селищної ради, було встановлено оплата батьківська становить 9 гривень. До того, до цих 9 гривень держава нам дає 6,50-7 гривень приблизно на одну дитину. Загалом вартість харчування однієї дитини становить майже 16 гривень. Оскільки у липні дитсадок був закритий на ремонт, зекономлені державні кошти розділили на інші 2 літні місяці. Звичайно, що харчування
харчування в нас збалансоване на ту суму, яка в нас є. На тих, наприклад, на даний час, на літній період, на 18 гривень. Обов'язково в раціон мають входити овочі, фрукти і соки. Ну і, звичайно, весь набір продуктів. Забезпечення йде нормальне через те, що ми всі продукти харчування маємо свіжі. Молочні продукти закуповують щодня, свіже м'ясо кожен другий день, рибу раз на тиждень, свіжоспечений хліб щоранку, крупи та інші продукти теж у дитсадок завозять у необхідній кількості за домовленістю. Зв'язок із тамтешніми підприємцями налагоджений роками, тож і якість продуктів гарантована. Щодо меню, то воно різноманітне та корисне. На сніданку у нас переважно каші, гречана каша, ячнева, перлова каша, макароні, макарони з капустою, сиром, діточки дуже люблять, хліб з маслом, чай, какао з молоком. На обід діти їдять і перше, і друге. Супів тут із десяток видів. На друге, як зазвичай, гарнір та м'ясо або ж риба. Готують кухарі дітлахам і улюблені страви. У день зйомок у малого Даніка на вечерю була його улюблена страва. Супчик із молочка. Саме більше діти в нас люблять, дуже люблять випічку. Часто ми дітям печимо. І діти люблять дуже в нас таке блюдо. Це в них коронний номер, не знаю чого, суп гороховий з гренками. Вони дуже його полюбляють. Ну і, звичайно, люблять кнедлики в шоколадній помадці. За основними принципами харчування, раціон має повністю забезпечити зростаючий організм дитини необхідною енергією, бути збалансованим і містити усі необхідні вітаміни та мікроелементи. Також при харчуванні необхідно враховувати індивідуальні особливості кожної дитини, дотримуватися технології обробки продуктів та приготування їжі, стежити за якістю та терміном їхньої придатності. У Мукачеві на вулиці Підгорянській встановлюють новий обмежувач руху великогабаритного транспорту. Конструкція значно потужніша за попередню, що зруйнував автомобіль, який намагався проїхати цією дорогою. На місці встановлення працюють патрульні поліцейські, які задля безпеки водіїв та пасажирів розвертають автомобілі, що їдуть у напрямку селища Кольчино. Варто зауважити, що у суботу, 6 серпня, Мукачевська міська рада повідомила, що новий обмежувач на цьому місці встановлять протягом тижня після руйнування конструкції орієнтовно 8-14 серпня. Однак водіїв не попередили, коли і в який день стартують роботи із встановлення обмежувача, а роботи розпочалися 18 серпня, за майже два тижні після встановлення та руйнування старої конструкції. Такими були головні новини четверга. Дякую за увагу і за те, що були з нами. Бережіть себе. На все добре!